На виборах мера Києва, за даними групи «Рейтинг», безумовна першість у Віталія Кличка – майже 48%. На другому місці з величезним відривом Олександр Попов, який вже був очільником Києва у 2013 році. Зовсім поряд з ним – Сергій Притула, далі – Ірина Верещук та Олексій Кучеренко. Наші кореспонденти стежили за ситуацією в штабах кандидатів. Кандидатка на посаду міського голови Києва Ірина Верещук попередні результати виборів поразкою не вважає. За різними опитуваннями вона посідає третє-п'яте місце. Та попри це сподівається потрапити до другого туру. Я дуже сподіваюся, що остаточний підрахунок голосів покаже, що я буду у другому турі. Але навіть якщо так не станеться, небо на землю не впаде. Ми будемо працювати, ми будемо рухатися. Я точно знаю, що ми будемо ще сильніші. У штабі, зізнаються, сподівалися на кращі результати. Низькі показники пояснюють тим, що через пандемію коронавірусу виборці, які могли їх підтримати, просто не прийшли на дільниці. У день волевиявлення зафіксували близько 3,5 тисяч порушень. Хоча й визнають, вони були незначними. Лідер політичної партії «Удар» Віталій Кличко, у якого напередодні виборів виявили COVID-19, долучився до засідання штабу в онлайн-форматі. За попередніми підрахунками, він на першому місці. Кличко подякував за наданий йому кредит довіри та висловив здивування щодо кандидата, який за результатами екзит-полів потрапляє з ним у другий тур. Олександр Попов – очільник КМДА часів Януковича. Дійсно був здивований те, що Олександр Попов є на другому місці. Чим можна це пояснити? Я думаю, що ключовий виборець, який за нього проголосував, переїхав в столицю останні 5 років. Сергій Притула, який також претендує очолити столицю, привітав колег, які сформують фракцію у Київраді, та запевнив, попереду ще підрахунок голосів. Тож головне – не допустити фальсифікацій на цьому етапі. За умов такої української явки, кожна сотня друга голосів може мати і буде мати значення. Тому зараз і ми всі, і наш штаб, і наші депутати на низькому старті для того, щоб виїжджати на дільниці, якщо там будуть зафіксовані якісь порушення. Тим часом у ЦВК заявили, що порушення, які фіксували у Києві у день виборів, не мали масового чи системного характеру. Більшість із них стосувалися незаконної агітації і кардинально на результати волевиявлення не вплинуть. Костянтин Мельников, Олег Корнієнко, Факти ICTV.